Ну що, не боляче? Нормально. Так проводити хімічні досліди навчають студенті в Донецькому національному технічному університеті. Ще 2 роки тому, до повномасштабного вторгнення, абітурієнти експериментували в аудиторіях вишу у місті Покровськ на Донеччині. Нині виш вдруге релокований, цього разу в Луцьк. Тут онлайн навчаються студенти з різних куточків України та здобувають освіту за понад 20 спеціальностями на 4 основних факультетах. Про Донецький національний технічний університет лучани понад 2 роки перебування його в місті Луцьк, ну от і взагалі на Волині, вони мало про нього чули, мало про нього знають, і напевно це є перший і не перший один з таких кроків, щоб про нас почули, що ми є тут, що ми наші двері так само відкриті, як і двері інших університетів в Луцьку для абітурієнтів. Це перше. Друге, ми хочемо познайомити молодь Луцька з тими технологіями сучасними, які використовуються і в освітньому процесі, і які, власне, є в нас в університеті. Торік університет вперше провів науковий пікнік «Просто небо», аби показати вивезене з окупованої території обладнання, яке допомагає краще освоїти комп'ютерну інженерію, хімічні технології, правознавство та цивільну безпеку. Ми хочемо показати, так сказати, від сходу до заходу, що наш університет – це частина нашої країни, що ми показуємо і надаємо якісне навчання на дуже крутому і якісному обладнанні з гарними фахівцями. Одна із дисциплін, яку викладають у виші на факультеті права – криміналістика. На пікніку представили частинку криміналістичної лабораторії, на якій студенти можуть опанувати практичні навички. Ми знімаємо відбитки пальців, сьогодні ми мітимо купюри, які, ймовірно, є хабарем, і викриваємо хабарникам разом з дітьми різного віку і з їх батьками. Поціновувачка таких експериментів – учениця Луцької школи номер 26 Олена. Я давно хотіла вже бути в криміналістиці, дуже давно. А чому саме? Бо дивилася фільми, бачила, що це прикольно, а тут ще мені це підтвердилося і хочу йти в криміналістику. Для тих, хто прагне освоїти хімічні технології та інженерію, показали унікальні методи, які допомагають зігріти і наших військових, адже компоненти реактивів використовують як грілки. Відбувається процес кристалізації. І тепер всі можуть спробувати руками температуру. Обережно, да, до речі. Спробуйте зараз температуру даної колби, нічого не виливає. Кристалізується весь цей розчин і виділяється велика кількість енергії, оскільки процес екзотермічний, можна руки гріти. Тому існують, ну, різні хімічні грілки існують, в тому числі і така ацетатна грілка. Ви пробували, да, гаряча? Так що можна використовувати, і справа в тому, що дуже довго тримається тепло тут. Ну, десь годину, навіть більше, може триматися. А ще тут був живий вогонь на руках, виставка робототехніки, стенд для 3D-друку, манекен для першої домедичної допомоги. На думку проректорки з наукової роботи, пропагування технічної освіти і розвиток технічних галузей швидше допоможе Україні подолати ворога, а Донецькому вишу повернутися в рідні стіни. Ми, як технічний університет, Донецький технічний університет, все одно бачимо свою основну місію в тому, щоб готувати кадри, готувати і вистояти для того, щоб подолати ворога і відновити нашу рідну Донеччину. Це є нашою стратегією, це є нашою місією. Місію навчати і експериментувати продовжать на черговому науковому пікніку «Просто неба» вже 11 травня. Ірина Кудрія, Василь Марищук, 12 канал.